Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і по прокату плиткорізів. До вашої уваги системи для різу великогабаритної плитки. Це традиційна, трошки модернізована Ruby Slim Cutter Plus і новий гравець на ринку великого формату – це Bihai. Вони дуже схожі, в зв'язку з тим, що вони і по ціні, там десь поряд, в зв'язку з тим, що вони єдині, які комплектуються ось такими паркетками, тому я зроблю порівняльний, скажімо так, порівняю їх між собою, бо вони найбільш підходять до цього. Почну, як щось одне з самих головних, це шина. У Bihai шина досить масивна. Вона складається з трьох частин. Дві частини по 1,40 м і одна частина 70 см. На загальну довжину 3,20 м. Вона не тільки ширша, вона і товща по розмірам. У Ruby складається з 4 шин. На загальну, кожна по 1,10 м, на загальну довжину 4,40 м. Кріплення, в принципі, воно, якщо тут два стрижні і кріплення за допомогою болтів, вони однакові приблизно, тому тут приблизно однаково. Якщо ми перевернемо, ми побачимо, що у Bihai тут є резиночки, сподіваюся, що вони не залишають слідів на плитці, якщо пересовувати. У Ruby взагалі зняли резиночки, їх немає. Мені складно сказати, це плюс чи мінус. Так, слідуюче, що більше слідуюче, це каретки. Каретки у Ruby і у Bihai однакового плану. Чому вони однакові? Вони не прижимні. У них немає цього прижимання. Тому вони приблизно однаково працюють. Але головна відмінність, що Ruby їздить, підшипники їздять по алюмінію. Це жорстке кріплення, але, звісно, треба чистити, щоб не було зносу алюмінія. У Bihai вони катаються по пластиковим роликам, ось так дуже зручно і катаються. І тут, звісно, зносу буде менше з самої шини. Але, якщо ми передивимося, люфтів практично немає ні там, ні там. Тут і не може бути, тут, до речі, можна регулювати за допомогою ексцентрики. Якщо там з'являється знос, можна за допомогою ексцентриками подвигати, щоб не було ніяких люфтів. У Bihai тут і немає ніякого регулювання, але воно тут і не потрібно. Оці крайні, виходить, борозда являється направляючою. І якщо ми похилитаємо, ви бачите, що люфта практично немає. А якщо він і є, то він менше, ніж пів міліметра. І він ніякого значення, ви ж не будете хилитати в процесі різу, не стане. Від себе добавлю, що в процесі роботи міняють люди направлення оцієї ручки, вони ставлять її вертикально, щоб було більше прижиття з цієї сторони, щоб можливість прижимання ролику була більшою. У Ruby вже вона сюди, бачите, повернута в сторону прижимання, вона тут більш правильно зроблена. Хоча це залежить від плитки. Що я хочу сказати по роликам? Погано, що немає такого, що можна було використовувати різні діаметри різців. У Bihai стоять 8-мм різець, у Ruby стоїть 22-мм різець. Звісно, екстрім різець Ruby, як на мене, є еталоном для різу, але є різна плитка. Є плитка 4 мм, 6 мм, 10, 12 мм, є гладка, є шероховата, є структурна. Звісно, кожна плитка любить свій діаметр різця. Тому на Bihai йде в комплекті 8-мм і додатково йде 8-мм різець. І ніякий інший чомусь не передбачено. У Ruby так само йде 22-мм і ніякий інший неможливо поставити. Ні, звісно, можна самостужки дороблювати. Сюди я вже людям показував, люди мають досвід
ставиться різець рубі, обрізається, вирізається отвір, тому що вони фактично однакові, фізично однакові. І вставляється сюди більш діаметр різців. У рубі так само можна зробити або ексцентрик, або полосочку, на якому тримається ось такий різець, також можна поставити. Але це окремі доробки самостійні. Хоча, в принципі, вони по великому рахунку працюють і без цих доробок, і не потребують цих доробок. Але, ще раз повторюсь, хотілося б, щоб всі плиткорізи мали можливість різні застосовувати ролики. По комплектації тут іде один різець, тут два різця, один додатковий. Це я відповів. Тепер по присоскам. Кожна комплектується 3 присосками. Рубі ось такі присоски мають. Я їх окремо буду батл зроблю. Не батл, а подивлюсь, як вони присмоктуються. У Біхаї ось такі присоски йдуть з такими якісними чехлами. Кріплення. Ну, бачите, якщо рубі так защелкують, тобто Біхай так защелкується, то рубі в цю сторону фіксується. Кріплення у них практично однакові, але велика тут перевага рубі в тому, що можна вставити в будь-якому місці і зафіксувати. Просто вставили і повернули, зафіксували. Біхай же треба засовувати з боку. А в зв'язку з тим, що тут стоять по краям ось такі кріплення шин, то, звісно, на ці місця вже не поставиш присоску. І присоску, виходить, у Біхая треба засовувати тільки з одної сторони. Ну, тут у рубі невеличкий плюс. Так, присоски, 3 присоски і там, і там. Тепер переходимо до розламувачів. Розламувачі. У Біхая один розламувач для великої плитки, дуже простий. Мені складно сказати, як він працює, тому що немає у мене досвіду. Але, ну, як на мене, має місце на життя. У рубі досить складний розламувач. І зауважте, що він уже приймав участь в батлі і показав собі так собі. Але тільки зараз я зрозумів, що він... Чому він тобі показав так собі? Тому що коли ми закручували, його підклинювало. А коли підклинює, неможливо різкі движення, щоб плитка ламалась неправильно, тому що не було плавного руху. Цей же розламувач, як з'ясувалося, він дуже плавно входить і не треба ніякого змащування. Тому брак кругом буває. Тому треба звертати увагу, щоб цей розламувач дуже плавно крутився по різьбі. Тому він забезпечить плавне розламування. А так він зроблений толково. Можна, бачите, тут регулювати ось цими задвижками, можна регулювати, де ви саме будете ламати. Можна рукою не тільки як використовувати для сильно великої плитки, а й рукою, щоб чувствувати, також доламувати. Як на мене, теоретично він зроблений правильно, але практично треба перевіряти, щоб він плавно крутився і не було такого, що було. У Біхая дали окремий, досить потужний, досить міцний ручний щипці розламувач, який укомплектований ще різцем для ручної фігурної різки плитки. Так, по складу. У Біхаї ще додатково даються ось такі 2 шикарні струбцини, які можна кріпити ось на ці посадочні місця. До речі, і у рубі можна кріпити, але у рубі вони йдуть в ТЦ-125 кіт, ці струбцини. А в рубі Slab System їх немає. Так, по кейсам. Як на мене, досить зручніше зроблено у рубі. Чому зручніше? Тому компактно. Тобто воно все на довжиною 1,10 м, все поміщається ось в одну шикарну таку сумочку, де зберігаються і 4 шини, і все решта причандалля. У Біхая зроблено з 2 частин. Перше – це кейс, в якому зберігаються і присоски, і каретка. Друге, це ось такий шикарний кейс для зберігання шин і струбцин. Звісно, вони довші. Що хочу зазначити. Шини
якщо ви купляєте універсальний плиткоріз не тільки для великого габарита, тут ще важливо замітити, що стандартну плитку 1,20 м ви зможете різати одною шиною за допомогою біхая. А вже у рубі, в зв'язку з тим, що шини 1,10 м, треба пристиковувати дві шини. Тому на такій універсальній, звісно, зручніше рубі. Але такі системи, я не рекомендую ці системи використовувати як універсальні. Любий плиткоріз ручний, он там самий дешевий, він впорається краще ніж ця, і скоріше, ніж ця система. Тому ці системи зазвичай купляють для різу великогабаритної плитки. Тепер перейду дуже коротко до паркеток, це які комплектуються, можна ці паркетки, електричні різаки, можна ставити на ці шини. Рубі, відповідно, ставиться на рубі, біхай, відповідно, ставиться на біхай. Я вже їхнє порівняння робив, але дуже коротко зроблю ще раз, додатково вам доповім. Що рубі має потужність 1250 Вт, має 13800 обертів, біхай має потужність також приблизно таку саму, як і у рубі, і обертів 13 тисяч обертів на хвилину. Вони дуже схожі, але у рубі є перевага, що він працює, є можливість роботи з подачею води в зону різу, тому він комплектується ще й дивзахистом. У біхая він виконує тільки сухий різ. Звісно, і у того, і у сього є можливість підключення пилососів для видалення пилу. Хочу зазначити, що можливість подачі води не завжди є перевагою, тому що дуже рідко є можливість забезпечити відвід і збір води там, де ви ріжете. Тому в основному цими плиткорізами працюють насухо. Ось, в принципі, і весь їхній аналіз. Вони дуже схожі, вони схожі по ціні. Рубі вже досить давно на ринку України працює. Біхай тільки зараз зайшов в Україну, тому одне можу сказати, що це не перші, які продані ручні плиткорізи. Вони працюють, і це саме головне. І будемо дивитися, на що вони будуть, як люди, які відгуки по ним будуть робити. Я же його скоро перевірю, можливість його різу. Можливо, буде батл я влаштую по цим розламувачам. Візьму там з десяток розламувачів різних фірм і протестую, як вони ламають. Тому що, як на мене, в зв'язку з тим, що я з дивиною побачив, що тут ручка дуже плавно ходить, я впевнений, що Рубі себе реабілітує в розломі плитки. Ось і все, що я хотів розповісти. Звертайтесь до мене, підписуйтесь на канал. Крім того, запрошую вас в відкриту групу Telegram плиточники.ua. Запрошую вас в закриту, тільки плиточників запрошую в закриту групу Viber. Для того, щоб приєднати, прошу написати мені листа. Я вас приєднаю до цієї групи. Всього найкращого, звертайтесь до мене, будьте здорові і не хворійте.